Біля міні-маркету СНТ, що біля молокозаводу, організували справжню новорічну казку. Вперше у Бродах у мікрорайоні Білих казарм відбулося відкриття новорічної ялинки. Годі було злічити дітей, які прийшли на цю подію разом з батьками. Ну, очікування, якісь хороші враження. Це вперше, наскільки я знаю, в Бродах у нас таке буде відкриття. Тим більше не центральної ялинки, на узбіччі міста. Бачу, дуже зібрався великий натовп людей, діток. Всі з хорошим враженням прийшли. Чекають якогось феєричного шоу. Звісно, діти подарунків чекають, якихось солодощів. Ну і дорослі гарного виступу, гарного засвідчення ялинки. Нехай зима розпочнеться зі снігом разом з включенням ялинки відкриття. На місці працівники міні-маркету організували також і ярмарку з різноманітними десертами для усіх присутніх. Так, ми всі готувалися компандою нашої міні-маркету, і смачненькі десертики, і глітвейн гарячий, і всякі галереточки. Дуже все смачно. Звичайно, все для людей, все, щоб було гарне свято, настрій святковий. Все. І ось за декілька хвилин засвітили ялинку, щоправда, штучно. Розважалися діти як могли, а дійство розбавили аматори. Феєричними оплесками діти зустріли дідя, а дорослі поглядами перевіряли його на справжність. Бачите, камера! Бачите, взяли лайки? Чу-чу-чу-чу лайки! Іди туди! Дуже весело, дуже гарно. У нас такі заходи дуже рідко проводяться і дуже тут гарно знаходитися. Діти дуже задоволені. Так, діти десь там приймають участь в конкурсі, дуже задоволені, прибігали, дуже весело. Дідя побачила. Також, окрім танців, які зігріли дітей у грудневий холод, організували конкурси, де найактивніші учасники отримали призи. Так, хто приготує подарунки? Де ви там є? Маленький Владик. Дітей було настільки багато, що оператор ледве вмістився поміж них. Одним словом, було надзвичайно весело, а захід тривав півтори години.